пенсіонерів молоденьких, з курсантів, власне кажучи. І сидять там і тільки чекають, щоб їх спровокували. Не робіть, не робімо цих дурниць. Ми розумні, ми сильні, ми їх переможемо. Ми їх переможемо все одно, зрозумійте. Нас уже не зупинити. Ми не зупинимося на півдорозі, бо вони нас пересадять по одному. Ми це знаємо. Через те ми повинні думати про перемогу. Ми їм сьогодні. Вони повинні знати про те, що ми могли змести їх елементарно сьогодні. Стільки людей прийшло. Але ми цього не зробили. Нам вистачило розуму і совісті не зробити цієї дурниці. І не почати першими. Хай вони починають. Вони знають, чим це потім закінчується. Героям слава!